Всім привіт! Йдемо поздоровляти з 8 березня маму Андрія, потім підемо до моєї. Вчора не було змоги піти поздравити, бо я на роботі була. Сьогодні вихідна, так йдемо тепер ось по тюльпанчику і в рюкзачках ще подарочки. А у нас тут ось калюжі. Ці калюжі постійно розказують. І що? Я не розказую. Одно калюжі плевемо. А в мене цей, нема такого. Я подошва чешеться, да? Ні, подошва не чешеться. Вже. Може треба стати почесати? Не треба, мені нічого чесати. А вулиці сьогодні так холодно, що це капець. Це яку красоту в нас зробили. Це діти із школи роблять, тут виставка така, книжки ось можна брати, тут свою приносиш, якусь береш, читаєш, така класна композиція, гарна. Так, одну маму вже поздоровили, йдемо тепер другу маму поздоровляти, ось з тюльпанчиком. Він вже бідненький, чахленький такий, нікуди не годиш. На вулиці мороз такому замерзли. Тільки що сніг йшов. Ніяк, зима не хоче відступати, не дає. Як сніг пройшов, не так холодно стало. Ну, вітер перестав жути холодний. Це ж воно перед тим, як сніг пішов, почало наганяти вітром ці хмари снігу. А тепер розвиднилося, що тут у нас автомагазин. Не треба нікому автомагазин? Ні, нам не треба. О, дивіться, яке сонечко на вулиці вилізло, чуть не впало. Ну, прям тут. Світе, аж так пригріває. Моя курточка чорна, так тепленько. Чого? То, що там, блядь. Ви подивіться на оце чудо, кричить тільки постійно на мене, що це таке. А оце, ось бачите, там такий ставочок, чи що воно таке. Це його викупили, і тепер там платна рибалка у нас. Приїжджають мужчинчики, платять денежку, щоб половити рибку. З якими тьотями? Таке щось мале. Господи, і де воно береться ото в тій голові дурні? Ні, я так сказала, що мужчинчики приїжджають половити рибку. А рибаки у нас мужчин. Аби тільки причепитися до якогось тупого мого слова, так? Так, для що ти нема? Я тебе знімаю, я все розкажу. Нічого там не буде. Панчик вже додихається. Надіюсь, що ми таки донесемо хоч в якомусь состоянні його. Боже, така красота, сонечко світить, так тепло. Оце вже точно весна настає. А що, прям на сьому? Ні, бур'ян посохший. А на відео нельзя переключати? Не можна. Нема такої функції. Ой, подивіться, які у нас люди свині. Вся обочина в мусорині. Це просто капець повніше. Воно де на озері. Що це ставок? До сих пор воно де льод ще. Ми, коротше, вийшли, ще була зима, сніг ішов, а вже тепер весна. Так тепло, вже тебе руки не мерзнуть. Вже пора очки одівати на от сонце, бо сонце сліпе очі. Він так замерз, потім розмерз. Він, коротше, капець, світочку. Треба було. Та все, він завяв уже і гукана. Коротше, принесемо мамі такий вялий цвіточок, скажемо, зі святом. А він завяв вже, то що треба було утром його на кухні настави. Ну та я не думала взагалі, що я буду його нести. Так вийшло спонтанно. Що, цвіточок пішов у подорож. Ну люди, навіть мочалки валяються всякі. Хтось походу посуду мив по дорозі і викинув. В машині щось протирав, мабуть, а потім їхав і викинув. Може. Вона ж свиня, всякі пакети валяються. Господи. А це, знаєш, як їдуть машиною, відкрили вікно,
швиронули на обочину і поїхали собі далі. Ні, воно ж просто снігом було припавше, не видно було. А тепер сніг зійшов, усе на виду. Да вони не стісняються. Я пам'ятаю, колись йшла, при мені прям машина відкрила двері, швиронула отак людям в городи мусориння і поїхали далі. Як так і нам. Телефон уже зарядився чи ні? Не знаю. А в мене поки дойдемо і розглядиться. Ось павербанк. Та я гляну, може. Та я думаю, зараз не холодно на вулиці. Він, в принципі, не повинен швидко розряджатися. Ні, та вже тепліше було. Так взагалі холодно, мороз був. Вже можна і шапку зняти? Не можна. Чого? Чого що? Чого ти мені шапку не розрішаєш знімати? Не замерзне. Не замерзне, вже тепло. Так. Ну так чесно тепло. Вже доходимо до мами. Дзвонила їй, хотіла, щоб вона вийшла нас зустрічати, а вона, коротше, молодиться, трубку не бере, як всіда. Телефон десь валяється, а ми йдемо. Вона, мабуть, блини жари. Сьогодні ж масляна, будемо блини їсти. Там школа у нас, в яку я ходила. Стоїть у ялинках уся. Бач, у мами почти немає грязі в дворі. Високо вже. Право. Ну, є, тільки ж воно не дуже сильно. Де воно там? Нема дому, що сховай, двері закриті. Та ні. Тазок вінегрету наготовила вона. Тазок цілий. А, ви отляси точі з кимось. Жде гостей, називається. А? Гостей я так зустрічаю, да? Привіт. Гості, поздравляю вас з 8 березня. Спасибо, дойдіть. Є всі подарочки. Получай подарочки, тоді ми з Полтави передали. Так, так, так. Що, не твій розмірчик? Це ще якось. Взагалі, це може на мою кузу. Та теж з Полтави передали. А ось Полічка передала. А оце я не знаю, вибереш собі, які духи. Какие тебе больше нравятся? 8 марта. И да. Ой, ты какой хороший. Ой, ты водички, так сладко спить. Да. Ой, в рот мне не надо лапки сунуть. Спит, да. Ты так спишь сладко. Ты привет подписчикам махаешь, да? Кажи, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Я отак кажу лапками, дивіться, як вам показую. Отак ставте лайки, класно. Да? Отак. Ой, Бузечко, що ти ніяк не вкладешся? Ой, і сраку мені не треба, пожалуйста, в лице я не заказувала. Так воно не видно нічого, так темно. Включи світ. О, друге діло. Сьогодні, отакий. Дідок дресі, отакий дуже, отакий дуже, ой. Ой, Бозіцько, ой. Ой, ти котик такий. Да, отак кажі, я отак кажі. Довольний я такий. Ой, там щось дають. А хто це к нам прийшов в гості? Це Оля тут прийшла. А ти ж казала, що ти не прийдеш. Тут у вас робота. А ти на роботі була? Ну, а де? Ну, я танцювала, їздила. Привіт. Тебе теж. Ма, ти гостей зустрічаєш? Угу. Хороша. Гостей зустрічаєш? Правильно, бо вона на щиту нема. Дзвонить нема що. Привіт. А що це? Привет. А що це? З прошедшим. Ух ти. Спасибо. Не знаю, щось оце. Боже, що на вулиці робиться? Сніг мете. 9 березня. Ви подивіться, прям такий сніг лопатий. Це капець якийсь. Да. Яку пісняшку ми зготовили в мультиварці у мами. Ми пройшли раз теж таке готовили, було дуже-дуже добре і сочно, аж паром досійде. Ой, вкусна рука, ой, вкусна. Лізунчик. Хтось буде дивитися, скаже, о, мій кіт на цьому, лізунчик. На ютубі. Лізунчик. А де він, як він у вас там був? Ой, лідечка знає, що воно.
Такий. Так, а він у неї один чи що? Ні. Ти що не помниш, скільки їх було? Мама, папа і що там? Так, а беріть собі, дивіться. Я хорошого породжу беру. Так, беріть оце, що здається, ласку Люба. Мама не любить такого, щоб до неї лізли. А я люблю, оце такий класний такий. Кузінчик. Класний такий кузінчич. Ой, кусна рука, ой, кусна. Та не рука вкусна, він просто благодарний, що ми його погладили, що ми йому время уділили. Він... Погостили у мами, з ночовкою були, тепер йдемо додому. Я ще зайду в магазин, продукти додому купимо. Треба ще на роботу готове їсти. Сонечко таке сьогодні на вулиці, очі сліпе. Ну, сьогодні тепліше, ніж вчора було. Так, йдемо вже додому, зайшли в магазин, купили по мілочі нашу. Денежку хватило, бо мені на роботі забули зарплату видати. Буду тепер завтра забирати. Йдемо тепер додому. Нас, кстати, от мами підвезли до Гребінки. Не пішки йшли. Нам повезло. Фух. Мами наїлася, аж важко йти. Мама загодувала. Вже так холодає на вулиці. Андрій обіжений йде. Не хоче балакати. Да? Угу. Йшли додому. Котик нас зустрічає. Воно де. Ви вже просто погладьте, козі мене, погладьте. Їсти дайте, не погладьте, кажи. Скучив за нами, да. Ти скучив за нами. Вже дайте щось покушати, хочу вкусно покушати. Красавець наш. Хочу їсти. Куди сидів, що там купили?